Цієї неділі в Україні відбудуться місцеві вибори. І підготовка до них йде повним ходом. Це місто Кремінна у Луганській області. Тут вже були спаковані продуктові набори від одного з кандидатів. Що було всередині, з'ясувати не вдасться, адже їх разом із списками виборців вилучили правоохоронці. Наші журналісти дізнались, яке меню пропонують у інших регіонах. Підкуп виборців – скільки коштує голос на місцевих виборах 2020. Дивіться далі. Сезон гречки відкрито. З поштових скриньок з усіх, які висять у під'їзді, і все зібрати майже з моїми, то можна трошки грошей заробити на цій агітаційній макулатурі. Дуже багато. І забрав, на ранок приходиш, знову є. Хліба, грошей та видовищ – виборцям. Кандидатам – голоси. Дивіться, козацька бутилка. Ось, наприклад, Миколаїв. Кримінальне провадження щодо можливого підкупу виборців. Зловмисники подавали до органу реєстру виборців заяви від громадян про зміну місця голосування на дільницях. Правопорушення виборчого законодавства поліцейські зафіксували в Одеській, Житомирській і Тернопільських областях. На Донеччині кандидат на посаду голови ОТГ надавав виборцям продуктові набори, агітуючи голосувати за нього. В Одесі у правопорушників вилучили майже 45 тисяч доларів США, які призначалися для підкупу виборців. За голос за конкретного кандидата на пост мера Одеси зловмисники пропонували 1 000 гривень. У Вінниці на Європейській площі кандидати влаштували безкоштовне частування кашею з польової кухні та чаєм. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом підкупу виборців. Українці перед виборами виживають як можуть. Хтось їсть безкоштовну кашу, хтось вибиває чарку від кандидата, а хтось йде у агітатори. За день немаленька сума, але стояти доведеться не менше 5 годин і в бурю, і в дощ. Півтора тижні відпрацювали, дощ і сніг, робота була зроблена, а нас кинули. 10 днів, кожен день по 600 гривень, це 6 тисяч гривень. До того ж, з агітаторами не завжди розрахуються, бо по закону агітатори – це волонтери. Відпрацювали ми з хлопцями 1.5 тижні. Закінчились брошури, зарплату хотілося вже отримати. Годували сніданками завтра. А тепер офіс закритий, номер відключений. Однак українцям більш по душі не продуктові набори, а реальні гроші. Я є одною з тих осіб, хто дійсно продав, продав свій голос в тому плані, що взяла гроші за те, щоб проголосувати за певного кандидата. Це найпоширеніший вид підкупу. Саме як і я, тому що всі потребують зараз, як то кажуть, якоїсь фінансової підтримки. Однак обіцяти не значить заплатити. Другу частину грошей, так як обіцяли спочатку першу частину до другу після виборів, другу частину я не отримала. Давали по 500 і після голосування знов ніхто цих грошей більше не бачив. Людина, та, яка не має довіри. Звичайно, і голосувати за неї. Мешканцям столичної Борщагівки принесли екосумки із сюрпризом. Так, отримали сьогодні подаруночок. Маємо життя без корупції, подкупу. Серед рекламних брошур – пачка масок та конверт. А в конверті – 400 гривень. Я відкриваю той пакуночок, і там маски лежать, і агітація за і також лежав конверт. З 400 гривнями. А потім ще смс-нагадування. Сьогодні мені прийшла ось така смс-ка. Підтримайте та партію на виборах у неділю 25 жовтня. Не забудьте про подяку від кандидата. Напередодні виборів Київська область стала чи не найгарячішою точкою на виборчій карті України. Кандидат на голову ОТГ привітав вчителів у школі з їх професійним святом, конвертами із грошима. Оцінивши кожен голос виборця у 1000 гривень. Голови Васильківської та Обухівської районних рад на території сіл і селищ збільшують кількість голосуючих за них громадян лівими прописками. Жителі Васильковського та Обухівського районів обурені. Вони пообіцяли під час виборів влаштувати революцію.
слідчі поліції по всій Україні відкрили понад 180 кримінальних проваджень за підкуп виборців та перешкоджання виборчого права громадян. Підкуп виборців – це кримінальний злочин, який відноситься до тяжких. Ми, в свою чергу, закликаємо виборців не продавати свій голос, а голосувати свідомо. Адже якщо кандидат купує ваш голос, він після обрання обов'язково знайде спосіб, як вас обікрасти. На цих кадрах мешканці будинку в місті Васильків, що під Києвом, оглядають наслідки нещодавнього ремонту дороги. Вони насмішку над нами роблять. Здавалося, це неможливо, аби після ямкового ремонту стан дороги став лише гіршим. Асфальт усьо прямо в лужу закидують. Кому скаржитись? А головне, хто має відповідати за таку халтуру? Як виявилось, все це наслідки умовно-благодійної акції голови Васильківської райради Наталії Баласинович, яка цілий тиждень гастролювала Васильковом, латаючи дороги. Жінка самовільно відшукала відповідний транспорт і засипала невідомо чим розбиті ділянки дороги. Коли ж її звинуватили у підкупі виборців, Баласинович відповіла, що всі її дії законні, бо ж асфальт засипає у дороги, а не на руки виборцям. Однак судова практика говорить про інше. Самовільний ремонт дороги згідно кримінального кодексу вважається самоуправством. І от такі наслідки зараз на собі відчувають жителі Василькова, коли і без того неякісні дороги стали ще гіршими. Наталія Баласинович очолювала районну раду Василькова. І утримання доріг в регіоні певним чином входило в її компетенції та її відповідальність. Адже саме ця рада займалась розподілом бюджетних коштів по Васильківському району. У мене не спрацювало. А тому мешканці шоковані тим, що 5 років на їхні будинки та дороги ніхто не звертав уваги, а тепер влаштовують благодійні акції, від яких псується прибудинкова територія. Факти самовільного ремонту доріг неякісними матеріалами наразі передали правоохоронцям. І вже поліція встановлюватиме, чи є це самоправство, а головне – підкуп виборців. Наталія Баласинович стала відомою на всю країну минулого року, коли її в обхід обіцяних праймеріз було включено кандидатом до Верховної Ради від партії «Європейська солідарність». Високодостойні однодумці! Саме цей факт і викликав гучний скандал через особистість самої Баласинович. Щоб у тебе черви з'їли, тварини, поняв? Кадри, де вона лається в публічних місцях, розлетілися по всій країні. Я всі твої фотографії, всі гроба Васильківщини будуть лежати.